А чого? Дуже розбиває кукурудзу? Бувся перший запуск, але дуже великі обороти і дрібнить прямо кукурудзу так. Перебиває. Ось такі легкі зробить. Це він так захотів, він може така була. А ось щоб теребілка була така. Ну таку як бураковістка. А, да. Він таке захотів? А чого? Такий, друзі, зробив папа пристрій, кукурудзу теребілку. В принципі, суть зрозуміла тут. Значить, загрузний лючок, вигрузний лючок, мотор на ножках. Тут це все стаціонарно, не зроблено через пасову передачу напряму. Хоча я вважаю, та папа, в принципі, теж так думає, що це є поганий варіант, але якби замовник, який замовляв її на виготовлення, ну, якби погоджується, як не погоджується, він таку, в принципі, і хотів. Як, в принципі, тут і зроблено, тому що все-таки той варіант, що в нас, він набагато кращий би був, і такий же принцип, як попередньо я показував буракотерку, чи просто терку. От, та є якби варіант передачі через пасову передачу, мотор збоку, це все було набагато краще. От, для теребілки, звичайно, оборотів тут забагато від цього мотора, і кукурудза виходить отака. Її дуже багато перебитої. То вона не є цільним зерном виходить. У нас все-таки навпаки зерно виходить дуже гарне. І за рахунок того, що малі обороти, напевно, все виходить так, як має бути. В принципі, кожен пан собі хазяїн, як захотіли, так і зробили. Пофарбована, в принципі, пофарбована і чекає вже, коли висохнеться, тоді хазяїн забере її до себе і буде працювати. Якось так, друзі.